Ну, грубо кажучи, це що? Це ж мінерали. Пісок. По цій смузі за пожежно-небезпечний період, ну, для необхідності можна і 10 разів пройтись трактор. Мінералізовані смуги – це потяга така, яка постійно підновлюється. Для того, щоб в випадку низової пожежі вона через цю мінсмугу не перейшла. Горіла цілу ніч, 8 часов утра, ми прийшли на роботу і обнаружили. В 10 часов ми локалізували площадь. За того, що не було вітру, і воно йшло, як говориться, направлено, не то, що направлено, а між двома смугами. Це модуль, агрегат для високого тиску, создає високий тиск давлення води для тушення пожеж. Щоб люди розуміли, що в ліс, особливо хвойний ліс, ні в коєму випадку не можна ні курити, тим більше розпалюють багаття або ще щось.